Судове засідання справи номер 991-44-93-23 оголошується відкритим. Прошу секретаря доповісти про явку учасників судового розгляду та про умови технічної фіксації судового засідання. Судове засідання прибули обвинувачений Насіров Роман Михайлович, мільйонів державної установи Київський слідчий ізолятор, захисники Дорошенко Костянтин Костянтинович, Козаченко Вікторія Іванівна, Нашин Євген Володимирович, також прокурор Іванющенко Олександр Анатолійович. Не прибули обвинувачений Костенко Олександр Михайлович, і указ порядку статті 323 КПК України. Швець Юлія Вікторівна та Козаченко повідомили про причину своєї відсутності при поважній. Також не прибув Бойко Петро Анатолійович. В указі причинення прийняти повідомляв. Засусла Ласіні від системи ЄСІКС виказати відповідь. Романа Михайловича, бажаєте перебувати поруч з захисниками? Суд, порадившись на місці, постановив дозволити обвинуваченому Насірову Роману Михайловичу на час судового засідання перебувати поруч та разом зі своїми захисниками. На сьогодні на порядку денному клопотання сторони обвинувачення та сторони захисту стосовно запобіжного заходу, а також продовження дослідження доказу. Пропоную питання запобіжного заходу залишити на другу половину запланованого часу роботи, а продовжити дослідження доказів. Немає яких застережень? Є застереження у сторони захисту. Ми вважаємо, що слід розпочати з розгляду питання щодо запобіжного заходу, з огляду на те, що клопотання сторони захисту було подано 29-30 квітня, вже триденний строк розгляду даних наступив. Це перше. Другий момент, що сьогодні 9 травня і невідомо, яка буде ситуація з повітряними тривогами в Україні, з огляду на інформацію, яка шириться і від органів офіційної влади, і від телеграм-каналу. І другий момент, ще знову ж таки, час, який виділяється, точніше, час, який займає розгляд питання щодо запобіжного заходу, особливо коли поєднуються два клопотання сторони захисту і сторони обвинувачення, він може бути занадто тривалий, що з огляду на час проведення судового засідання до 13-ї години можна невірно розрахувати і не розглянути ці клопотання сьогодні ваша честь. Тому ми наполягали все ж таки з того, щоб по порядку розглянути клопотання, а потім перейти до дослідження доказів в той час, що залишиться. Є рація в словах захисника Дорошенка стосовно ймовірності тривог. Разом з тим, якщо це трапиться, то будемо тоді якось намагатися оптимізовувати час роботи або призначати розгляд питання на якийсь інший час або день. Тому давайте все-таки попрацюємо хоча б 2 годинки з доказами, а тоді далі повернемося до запобіжних заходів. Є ще організаційні питання. У мене є клопотання про тимчасовий доступ до Комісії з Реорганізації Державної фіскальної служби України. Я прошу вас долучити, здійснити виклик володільця речей і документів і розглянути зазначене клопотання. Добре, добре. Прокурору копію давали? Ні, я не дам. Надасте. Тоді, Олександр Анатолійович, вам слово. Дякую, ваша честь. Ми там жертовно не висловили позицію ще по останньому. Давайте. Який том ви хочете? Він не був номерований ще як том судової справи. Оце останнє. 1278. Ваша честь, там у нас же прокурор змінив підхід по подачі доказів. Він тоді зачитав свої письмові пояснення і надав просто суду 5 томів, оскільки я пам'ятаю. Так вам треба тоді. Зараз я оновлю в себе цю інформацію. Так, він долучив до справи. Є питання, які вам треба для роботи зараз? Це до судового 15, 16, 17, 18 і 19. 15-19. Це зрозуміло. Це 19 тільки. Вам треба 5 томів? Так. Ви починаєте з цього працювати. Зараз секретар Це останній, 19-й. Вам треба почати з... Ні, ну можемо і з цього почати. Там справа в тому, що так недоречно. Це з кінця виходить, що звучу. Як вам зручно? Вам треба зараз 5 томів. Принесіть, будь ласка, 5 томів. Зараз перенесуть ці труби. зараз ще почекаємо. Так, добре. Почну тоді. Шановний суд, хочу ще раз нагадати, в минулому судовому засіданні прокурор фактично долучив просто 5 томів, коротко зачитав свої пояснення, але не, ну, як сказати, фактично не висловився по тим документам, які містяться в цих томах, не суду, не учасникам судового процесу не повідомив, що яке відношення мають ці конкретні документи як докази до кримінального провадження, що вони доказують або спростовують. Тому хочу зі свого боку звернути вашу увагу на деякі документи, які містяться в цих томах. Потім, зрозуміло, ми свою, як сказати, підготуємо також письмову позицію і будемо її подавати. Давайте почнемо. Почну том 74 судової справи, 15-й том матеріалів досудового розслідування. Починається з клопотання, яке надавалося Вищий антикорупційний суд 26 лютого 2021 року, в якому просили надати тимчасовий доступ до наступних документів в Головному управлінні ДПС Полтавської області. Перше. Документи створені внаслідок обміну інформацією між податковими органами, а також Державною казначейською службою України в процесі бюджетного відшкодування ПДВ, а саме. Я не буду, зрозуміло, що там все перечитувати, але коротко. Документи, листи з відображенням в них передбаченою там, порядком 68-23 зведеною інформацією про можливі загальні обсяги відшкодування. Там 2015-2016 рік. Документи отримані від ДФС України та сформовані останньою за результатами здійснення передбаченою цим же порядком аналізу інформації, той же період ДФС Полтавської області. Документи, листи тощо зі всіма додатками до них, якими ДФС України структурні підрозділи направлялися передбачені цим же порядком узагальнені матеріали на адресу Головного управління ДФС Полтавської області в процесі бюджетного відшкодування ПДВ платникам в цей же період. Це, чому я хочу звернути на це вашу увагу, це якраз важливі документи, бо вони також орган досудового розслідування, як сказати, підтверджує, що і відповідно до процедури, і вони намагалися отримати документ, які в відповідності до порядку направлялися з Головного управління ДФС Полтавській області на адресу ДФС України. Далі, знову ж таки, передбачений цим же порядком реєстри висновків сум відшкодування, які в 2015-2016 році надсилалися органами ДФС Полтавській області та в подальшому пересилалися на адресу ДФС України для, прямо зазначається, для формування узагальненої інформації, а також супровідні листи до них, аркуші резолюцій, службові доповідні записки, рапорти, на підставі яких вказані документи переміщувалися між структурними підрозділами Головного управління ДФС Полтавської області після їх отримання та з метою подальшого направлення. Потім документи з відображенням в них передбаченого в порядком 68-23 узагальнену інформацію щодо визначених у висновках обсягів сум бюджетного відшкодування протягом цього ж періоду надсилалися між ДФС України і Головним управлінням Полтавської області. Потім там про можливі обсяги знову. Документи створені у відповідності до порядку 68-23, листи ДФС України державних податкових інспекцій на адресу ГУ ДФС Полтавської області, листи Державної казначейської служби України, Головного управління Державної казначейської служби в Полтавській області на адресу ДФС в Полтавській області, тобто, знову ж таки, листування між підрозділами в самій Полтавській області. Листи ГУДФС в Полтавській області, податкових інспекцій в Полтавській області на адресу державної... Зараз зачитуєте те, що просив детектив? Так, але дуже коротко. Не треба, Роман Михайлович. Послухайте. Я звертаю тільки увагу. Ні, не треба звертати. Роман Михайлович, дивіться, значить, я вам просто поясню. У вас, крім економічної освіти, юридична освіта є? Є. Прекрасно. Тепер дивіться, що на переконання суду, яке має доказове значення в цій справі. Доказове значення має не саме клопотання детектива, якому він просить надати документи, а ці документи, які були надані на виконання цього клопотання, на виконання ухвали, яка була постановлена за результатами розгляду цього клопотання. І те, що ви зачитуєте зараз зміст клопотання на переконання колег і суддів, свідчить про те, що ви намагаєтеся затягнути час розгляду даної справи. Тому, будь ласка, якщо у вас є претензії до самого клопотання, тобто, на ваше переконання, воно складено з порушення вимог КПК, звертайте на нього увагу. Але не потрібно зачитувати зміст цього клопотання. Будь ласка, заакцентуйте свою увагу на змісті документів, які були отримані на виконання постановленої судом ухвали. Будь ласка, якщо ви цього не зробите, ми постановимо протокольну ухвалу, якою встановимо вам регламент. І надамо обмежений час на оголошення ваших доводів відносно цього тому чи відносно цього якогось попитання. Ваша честь, я вас почув. Хочу запевнити вас. І ви, я думаю, що ви це вже, як сказати... Не треба мене, Роман Михайлович, в чомусь переконувати. Будь ласка, суд вам надає можливість висловити свої думки, висловити свої усні пояснення стосовно документів, отриманих за результатами тимчасового доступу. Будь ласка. Все. Ну, ваша честь, ще раз, це була просто, як сказати, передіслов'я до того, по яким документам не потрібно. Дякую, дякую за таку можливість, за те, що ви нам допомагаєте краще увійти в курс справи, але, на жаль, через обмеження часових ресурсів ми собі таку розкіш не можемо дозволити. Ну, як сказати, це не розкіш, я... Для нас це розкіш, Роман Михайлович, у нас кожна хвилина нашої роботи – це розкіш. Добре, тоді пролистую клопотання. Ухвалу про протокол тимчасового доступу, перелічує в собі опис, чому я про це казав, 860 документів, які були отримані органам досудового розслідування. Зрозуміло, я ж не планую нічого іншого, там перелічувати ці документи. 860 документів відповідно до опису, який міститься в додатку на сторінках 16-80. Це тільки опис цих документів, які були отримані органам досудового розслідування. І далі орган досудового розслідування описує з 80 до 98 сторінки, ну, як сказати, хронологічно ці події, які документи вони оглядали, і що в цих документах, як сказати, міститься. Тому я звертаю увагу шановного суду, що ані в цьому переліку цих документів, які були надані, ані в описовій частині, як зазначається, в ході огляду перелічених вище документів, встановлено наступне, встановлений лише хронологічний порядок адміністрування платників податків, по яким запитувалася інформація за цей період часу. Жодних протиправних дій або порушень встановлено не було. Оце я хочу зазначити і хочу, щоб ви розуміли, стосовно якого переліку документів це було оброблено навіть органам досудового розслідування. Це перше. Друге. Там інші документи, які не надавались, не мають цього значення. Далі. Знаходиться на 110-му аркуші лист Державної фіскальної служби України, ГУДФС Полтавської області, який направлявся до координаційно-моніторингового департаменту Державної фіскальної служби, датований січнем 2015 року, тобто той період, коли я ще не працював, і знову ж таки містить це супровідний лист про надання реєстру висновків, яким надсилається реєстр висновків про суми відшкодування податку на додану вартість за податковою звітністю по цим платникам. Автоматичне відшкодування від 14.01.2015 року. І на наступному аркуші в додатку реєстр висновків. Знову ж таки, звертаю увагу, що це період часу, який до початку моєї роботи в ДФС, але знову ж таки, це такий самий порядок роботи, який ніяким чином не відрізняється від того, що було потім в 2015 році, в 2016, в 2017 році або в наступних роках. Знову ж таки, з іншого боку, звертаю увагу, шановної колеги, що даними документами, як сказати, прокурор не доводить, чому ці документи долучаються, чому він їх подає, що вони можуть, знову ж таки, доказувати або спростовувати стосовно інкримінованого правопорушення. Я зі свого боку висловив позицію, що це фактично просто приклад документів, які знаходились, як сказати, в процесі адміністрування. Черговий лист на 113-му аркуші, вже попередній був від 14.01, наступний, це копія ще одна, вибачаю, цього ж листа, і на 114-му аркуші додається узагальнена інформація. Узагальнена інформація в автоматичному режимі, яка надсилалася разом з таким листом. Потім, більш детально, коли ми доробимо аналіз, незважаючи на це, що це, знову ж таки, той період, коли я навіть ще не працював, прокурор багато разів посилався на дати, періоди, коли воно повинно відбуватися відповідно до законодавства. То ми от на цих прикладах, на тих документах, які подавав прокурор, знову ж таки будемо доводити до вас, що затримка, ну от як тут воно є, ця затримка з відшкодуванням відбувалася ще до того періоду, коли я навіть прийшов працювати в Державну фіскальну службу. Це будуть ці документи на підтвердження цих фактів. Далі, знову ж таки, це січень 2015 року, документи на аркушах 115, 116 і додатки до них 117, знаходяться документи, які Головне управління ДФС в Полтавській області в січні місяці направляло до листування між Головним управлінням ДФС в Полтавській області та ДПІ у місті Полтава, Кременчуцька ОДПІ, а також документи, якими потім направлялися ці відомості до Координаційно-моніторингового департаменту Державної фіскальної служби України разом з додатками, з інформацією про можливі обсяги і таке інше. І знову ж таки ці документи підтверджують, що процес як адміністрування, так і направлення цієї інформації ані в січні 2015 року, ані в інші періоди, як сказати, ніяким чином не порушував жодних зазначених в законодавстві та підзаконних актах порядків. Далі. Можна сказати так, аналогічні документи містяться на наступних аркушах. По кожному не будуть йти, починаючи з 118-го аркушу до 168-го. Тобто, знову ж таки, це листи між ГУДФС Полтавської області, Координаційно-моніторинговим департаментом і інформація, яка надсилалася, це узагальнена інформація, на базі якої формувалася потім загальна, як сказати, узагальнена інформація по всій країні, враховуючи Полтавську область, а також реєстр висновків, який направлявся, можливі обсяги, які направлялися з ГУДФС в Полтавській області. Тут декілька листів за період січень, лютий, березень, квітень 2015 року, знову ж таки, до початку моєї роботи в фіскальній службі. Далі, на 169-му аркуші, датований квітнем 2015 року, детальні пояснення до реєстру висновків від 28.04, які ГУДФС Полтавської області направляють до Державної фіскальної служби на 3 аркушах, по якій зазначається детальна інформація по тут приблизно там 20 платників податків, в тому числі платники податків, про які йде мова в обвинувальному акті. І по кожному з них надається, от, наприклад, конкретна компанія «Райз Максимка», яка фігурує, код по декларації від 22.12.2014 року. Сформовано висновок на таку-то суму, яка менша за зазначену в загальних матеріалах на таку-то суму в зв'язку з погашенням поточними нарахуваннями. Тобто, ще раз, квітень місяць до початку моєї роботи проводиться робота опрацювання податкових декларацій. Робота ця проводиться в кінець квітня місяця. Опрацьовується декларація за грудень 2014 року з запізненням, якщо, як сказати, слідкувати за тими поясненнями, які надає прокурор. Але, знову ж таки, це до початку, коли я ще не працював в Державній фіскальній службі. І детально зазначається, що висновок був сформований на одну суму далі, потім вона в узагальнених матеріалах значиться менша, в зв'язку з тим, що там платник податків це використав через погашення поточними нарахуваннями. Далі, на 170, починаючи з 173-го аркушу, знаходяться, ну, я так виражусь, аналогічні листи. І щодо узагальнених інформацій, номер 15, 16, 17А, які направлялися листування було між ДФС та головними управліннями в всіх областях. Потім матеріали, які направлялися від Полтавської ДФС в районні інспекції Кременчуцьку, Велобагачинське відділення, Гадяцьке, Зіньківське, Карлівське і так далі. Знову ж таки, надсилаються ці матеріали. Це той процес, передбачений процес адміністрування. І доходимо до 183-ї сторінки. Вона вже датована 20.05. І за моїм підписом супровідний лист направляється, як сказати, такі самі бюрократичні адміністративні листи супровідні, яким, знову ж таки, направляється до головних управлінь у всіх областях, направляється лист про надання інформації, в додатку міститься загальна інформація, нумерована 20А, тобто в автоматичному режимі. І до неї додається перелік підприємств, узагальнена інформація, визначених у висновках обсягу сум бюджетного відшкодування ПДВ за платниками, які мають право на автоматичне відшкодування, сформована за зверненнями головних управлінь ДФС. Там приблизно 12 платників податків по Полтавській області, яка надсилається. Знову ж таки, узагальнено по цим матеріалам скажу, що процес до травня 2015 року, що процес з травня 2015 року, як воно підтверджується цим листом, був абсолютно однаковий. Детективи отримали всю інформацію за 2015-2016 рік, проаналізували її, ніяких фактичних ані порушень, ані зловживань або чогось іншого, невідповідності, не знаю, зміни, підробці якихось там документів встановлено не було, чого прокурор і зазначає. І ці документи, які додаються прокурорам, свідчать лише про відповідність процесу адміністрування та законність всіх дій на рівнях районних інспекцій, обласного рівня, інформацію, яка надавалася з обласного рівня, Полтавської області, як в цьому випадку, до координаційно-моніторингового департаменту. І, знову ж таки, у відповідності до процедури, в тих випадках, як на 183-му аркуші, супровідний лист, бо він направлявся до областей, йшов за моїм підписом. На наступних аркушах містяться чергові листи, які підтверджують фактично там, збор цієї ж інформації, яка була узагальнена, знову ж таки, на рівні Полтавської області, разом з інформацією про можливі обсяги, потім надання реєстрів і таке інше. І черговий процес адміністрування на 191-му аркуші, лист датований 29.05, яким направляється узагальнена інформація номер 21, 22 і 23А. І до неї додаються додатки вже з конкретною загальною інформацією. Черговий, на наступних аркушах будуть фактично ті листи, якими ця інформація, як сказати, збиралася і надавалася від районів і областей до координаційно-моніторингової інформації, і за рахунок якої інформації вона була узагальнена. Так. От кожен з цих аркушів, шановний суд, підтверджує кожен крок, який відбувся в цьому процесі. Він, я вже висловився, він достатньо бюрократичний. Яка ваша роль в цьому всьому процесі? Розкажіть, будь ласка. Шановний, ваша честь, я вам навіть дякую, що ви задали це запитання. Чому я вам і показую? От у цьому томі зараз міститься десь 3 листи за моїм підписом, на які якраз звертаю увагу, чому я роблю. Ці листи, у відповідності до порядку, беремо 183-й аркуш. Отак він виглядає, направляється у всі головні управління в областях і зазначається: Державна фіскальна служба України направляє узагальнену інформацію щодо визначених у висновках обсягів сум бюджетного відшкодування ПДВ, сформовану за зверненнями головних управлінь ДФС по платникам, які мають право на остаточне бюджетне відшкодування. Додаток, узагальнена інформація до 20А, голова, підпис, прізвище, і реєстрації. Тобто, в бюрократичному процесі я як голова і єдиний між головою і, як сказати, 2 заступниками, бо нагадаю, один по напрямку податкової міліції, інший по митному напрямку, міг направити супровідний лист до головних управлінь в областях. Що і було зроблено, і таких, я ж кажу, тут листів десь 3 штуки, якими щомісяця, а фактично декілька разів по місяць, бо там окремі йдуть, як сказати, узагальнена інформація в автоматичному режимі, потім 2 чи 3 рази на місяць складається, як сказати, по готовності складається інша узагальнена інформація і направляється до головних управлінь, і потім така сама направляється в центральний апарат Державної казначейської служби у відповідності до спільного наказу. Тобто, моя роль в цьому процесі – направити супровідним листом ту інформацію, яка була підготовлена відповідними департаментами, фахівцями в Державній фіскальній службі. Ось такі листи за моїм підписом. Аркуш 183, аркуш 191, такого ж змісту, аркуш 198, тут вони йдуть по номеру, на 191-му 21, 22, 23А, на 198-му номер 24А узагальнена інформація направляється. І до них йдуть, до кожного з таких листів, які направляю я, за моїм підписом направляються, йдуть як сказати, підґрунтя, те, що надавалося з Полтавської області до центрального апарату, до координаційно-моніторингового департаменту, і та інформація, яка була сформована за інформацією від інспекції Полтавської області. 208-й аркуш, аналогічний лист, супровідний лист за моїм підписом, вже з узагальною інформацією номер 25, 26А, 27, датований 26.06.2015 року. Тобто можна чітко простежити, коли, яка, як сказати, порція узагальненої інформації була направлена, якими листами, за рахунок чого вона була сформована. Я в минулих томах звертав вашу увагу на те, що кожен з, от воно починається там, платники податків подали декларації, потім, коли ці декларації опрацьовуються, там є довідки, вона фактично перевіряється і підписується там десь, не знаю, 5 фахівців. І по напрямкам, і керівники, регіональні керівники або заступники, і інспектори, які перевіряли інформацію, та відповідні заступники у регіональних інспекціях, які відповідають за цей напрямок. Потім вони складають цю інформацію, надають на обласний рівень перевіряє, направляє в координаційно-моніторинговий департамент центрального апарату. От така процедура. Наступні, я ж кажу, не буду зупинятися по кожному. На 225-му аркуші черговий супровідний лист, датований 30.07, з узагальненою інформацією 32А та 33, тобто окремо ті, які йдуть в автоматичному режимі, ті, які не підпадають у загальній процедурі. До всіх реєстр висновків йде на наступному аркуші. 228-й аркуш, Головне управління ДФС у Полтавській області направляє до Державної фіскальної служби реєстр висновків, який додається. І по тим платникам, по яким є, як сказати, різниця, а тут їх, наприклад, 7 платників, зазначається у листі, чому конкретна сума різниця з тою інформацією, яка була додана попередньо. Як, наприклад, там, по такій-то компанії сформований висновок, сума така-та, настільки-то менше, ніж заявлена сума по декларації, там, за червень 15-го у зв'язку з поданням уточнюючого розрахунку, такі-то, на зменшення суми бюджетного відшкодування. Це, це сенс цієї роботи, бо декларації може бути подана одна сума, потім уточнюючи розрахунки, потім під час перевірки якусь суму, могла не підтвердитись, яка сума знята, якусь суму сам платник може використати, йде уточнюючий розрахунок. І вже, в реєстрі висновків буде фігурувати інша сума, тоді інспекція повідомляє область, область повідомляє центральний апарат, що, остаточна сума, яка була направлена як висновок до державного казначейства регіонального, вона відрізняється від тої, яка була. Тому ця, фактично постійна звірка, простими словами її називаю, яка необхідна для узгодження і розуміння, що по районам, по областям співпадає кількість направлених висновків на відшкодування та суми, які узагальнюються в загальну суму, яка проходить по країні. В чергових аркушах у цьому томі знаходяться чергове підтвердження тут до серпня 2015 року, тобто щомісячно, в деякі місяці їх було, по декілька, якими така інформація була направлена. І ті листи, які були супровідні листи за моїм підписом, які направлялися Ну, в даному випадку вони всі направлялися в головні управління ДФС в областях, ті матеріали, які знаходяться в цьому плані. На цьому 74-й закінчую. По іншим навіть повинно бути трошки скоріше. 16-й том, 75-й том судової справи. Тут, шановний суд, міститься, починаючи з першого аркушу, іде та інформація, яка, знову ж таки, йшла від інспекції в регіоні. Гадяцька ОДПІ ГУ Міндоходів в Полтавській області. Реєстр висновків від 28 квітня 2015 року. Ну, по-перше, знову ж таки, до того періоду часу, коли я прийшов в Державну фіскальну службу, цей реєстр висновків направлявся з Гадяцької інспекції до Полтавської області, потім в департамент, і таким чином ця інформація потрапляла. От до цього реєстру висновків іде конкретний висновок вже про реєстр висновків складається з, як сказати, з переліку підприємств. Наступний йде висновок по конкретному підприємству, знову ж таки, в Гадяцькій інспекції, який був складений. І на зворотному аркуші, на що я ще таки що казав і звертаю увагу, його підписує голова комісії з реорганізації Гадяцької ОДПІ, тобто керівник фактично, головний державний інспектор координаційно-моніторингового відділу в тій інспекції, бо ну, як сказати, відділи, управління, департаменти, вони йдуть по всій структурі, починаючи з інспекції в районі, потім в області, потім такий же самий в центральному апараті і начальник структурного підрозділу, яким проведено підтвердження заявних суд бюджетного відшкодування, 3 особи. Далі, наступний висновок по іншому підприємству. Така сама процедура, знову ж таки, підписується 3 особи, ну тут немає підпису одного, не знаю чого немає. Потім йде також, ну, якісь минулих було трошки по-іншому, йде реєстр декларацій з заявленими сумами. В даному випадку це період січень 2015 року. Зазначаються підприємства, це, як сказати, попередній документ, за рахунок якого потім, ну, після перевірок формувалися ті висновки. Знову ж таки, підписується, хто передав, хто отримав. Потім службова записка про проведення перевірки, це Гадяцька ОДПІ. Воно яким чином, ну, сформовано і подається стороною обвинувачення. Документи, які отримані, були на підставі ухвали, а потім фактично те, за рахунок чого воно формувалося. Тобто тут ми бачимо вже 01.04.2015 року. До початку моєї роботи направлялася службова записка, що таке, ну, підприємство, яке, до речі, фігурує в обвинувальному акті, подано податкову декларацію в лютому місяці. За період за січень 2015 року задекларована сума підпадає під критерії на проведення позапланової виїзної перевірки. Складена службова записка, такі ж службові записки по іншим підприємствам. Потім через наказ на наступному аркуші 9-му, через наказ 1 квітня призначається проведення перевірки, призначається головний державний ревізор-інспектор відділу оподаткування та контролю об'єктів і операцій Гадяцької ДПІ, який буде проводити перевірку. Начальник Гадяцької ДПІ підписує цей наказ. Потім там, формальне продовження перевірки. Це все, я кажу, квітень місяць до початку моєї роботи. Просто процес, за рахунок чого формувалися ці, вже висновки. Потім ну, формальні документи бюрократичні направлені на перевірку від 2 квітня. І потім на 12-му аркуші йде довідка складена про результати документальної позапланової виїзної перевірки, правомірності нарахування, сказати, дуже детальна довідка. Я на всіх деталях зупинятися не буду. У висновку, що перевіркою не встановлено порушень при відображенні платником декларації з податку на додану вартість за січень 2015 року, бюджетного відшкодування, задекларованого і так далі. Підписано головний державний інспектор, який був призначений, потім директор підприємства, підписує головний бухгалтер. Така складена довідка, там до неї йде ще додатки і все інше. Знову ж таки, я хочу звернути увагу, що як на цьому прикладі інформація подана за січень, перевірка проводиться в кінці квітня, стосовно періодів, на які буде потім посилатися прокурор. Це я ж кажу там, до початку того, як я почав працювати в Державній фіскальній службі. Далі, на 53-му аркуші йде довідка по формі А2 про підтвердження суми бюджетного відшкодування, яке знову ж таки підписується начальником відділу оподаткування та контролю. Дата, підпис, підписується і перший заступник начальника Гадяцької ДПІ підписує. Ну, тут чергові йдуть службові записки про проведення перевірки. Чергові накази, ну, як формальні документи, і там, знову ж таки, черговий акт про проведення, яким там зазначаються з додатками. І йдуть потім довідки по формі Б1 з зазначенням знову ж таки, ну, всіх деталей. Їх не треба перераховувати. Тобто цей бюрократичний процес підтверджує те, що відбувалося спочатку подання платником податків декларації, потім накази, ну, там, то, що воно підпадало під перевірку, сама перевірка, акти, які були складені, довідки, які були складені, чергові службові записки, це все датовано квітнем 2015 року. Я коротко узагальню частину цих документів і хочу повідомити, шановні колеги, про наступне. До суті обвинувачення, описаного в обвинувальному акті і так далі, ці документи взагалі не мають ніякого значення. За інший період часу, як сказати, ну, процес, який відбувався з початку 2015 року до квітня 2015 року, який передбачений, ну, регламентований, який в своєму порядку, як сказати, крок за кроком іде. З іншого боку, я можу сказати, що ці документи тільки можуть підтверджувати всю законність процедури, яка відбувалася в Державній фіскальній службі, як до мого приходу в неї, і потім, який, ну, цей же процес не може, як сказати, зупинитися в залежності від того, що там змінюється керівництво, і який чітко продовжується після того періоду, коли я прийшов в Державну фіскальну службу. Таке по ходу, вибачте, що перебуває, по ходу питання. Чому тоді з таким запізненням, ну, я маю на увазі, ви підписували ці документи, так? Я маю на увазі, ну, довідки, перевірки стосувалися, наприклад, періоду, коли вас ще не було на посаді, але в підсумку потім за ці періоди ви ці узагальнення підписували і направляли на області. Тобто чому з таким запізненням воно йшло? Ваша честь. Я прийшов в службу 5 травня. Є якийсь процес, який без мене відбувався, починаючи з січня до травня місяця. Потім, коли по цьому підприємству вже я прийшов, направлена інформація в координаційно-моніторинговий департамент, вони підготували ці узагальнені інформації. В них змінився, ну, керівник служби, який буде підписувати ці документи. Вони їх передають мені, там немає ніякого запізнення. Ну, я маю на увазі, чому періоди, ну, січня до травня? Ваша честь, по-перше, я вам так скажу, З одного боку, я не можу вам відповісти на це питання, я не знаю, що відбувалося, ну, так скажемо, з січня по травень. Але з іншого боку, це реально, як сказати, ну, звичайний відповідаючий тому часу процес, подана декларація за січень в лютому. Далі, в лютому, там, срок періоду її перевірили, дивляться, вона не підпадає під, ну, ні підприємство не підпадає під автоматичне відшкодування. Камерально роблять перевірку, камерально бачать, що потрібно зробити виїзну позапланову перевірку, підпадається підприємство під виїзну позапланову перевірку, керівник в Гадяцькій інспекції. Наказ направляє інспектора на виїзну позапланову перевірку. Інспектор виїжджає, проводить перевірку, ну, вона детально описана в акті, там за рахунок чого сформований цей ПДВ і таке інше. Зроблено перевірку, в деяких випадках якісь документів нема, перервали перевірку, як сказати, платник податків зібрав документи необхідні, надав документи, перевірку закінчили, після закінчення перевірки склали акт. Після цього складають довідки. Все по процесу. Тобто, коли я ж кажу, там прокурор просто посилається, що повинно бути в наступному місяці відбувається по підприємствам, які підпадають під автоматичне відшкодування. І ці, вибачте, що таке по ходу питання, ці узагальнення, тобто ці листи, які ви підписували, тобто це є пустим підприємства, які не підпали під автоматичне відшкодування. Ваша честь, ні, я звертав увагу, є узагальнені інформації. По двом категоріям. Да, тобто ви надсилали узагальнення і по тим, хто і по тим. Да, вони формуються просто паралельно, ті, які підпадають, і ті, які в автоматичному режимі ви побачите по інших документах. По ним цей процес реально займає, ну, як сказати, там фактично 1,5 місяці, ті, які не підпадають, і там може бути або камеральна перевірка, яка проводиться швидше, або виїзна позапланова перевірка, ну, суто по питанню формування ПДВ, відповідності, всього іншого. І потім, якщо є зміни, я теж вам наводив приклади листів, якщо є зміни між задекларованим, і потім там, тої інформації, яка попадає у висновок, то це знову ж таки, воно, по-перше, детально описано в актах, по-друге, ця інформація окрема в листах надається для коригування, чому по конкретному підприємству в декларації була одна сума, а вже там в висновку фігурує інша сума. Далі. Ну, знову ж таки, щоб не звертати увагу на, ну, як сказати, на кожен аркуш, міститься от 134-й аркуш реєстр висновків, потім висновок по кожному підприємству, так само підписаний там 3 особами, заступник Гадяцької ОДПІ, головний державний інспектор, корупційно-моніторинговий відділ і погоджено головний державний ревізор відділу оподаткування, до них додаються, ну, да, реєстри висновків і самі висновки. Потім по підприємствам витяг про проведення позапланової документальної перевірки, направлення на ці перевірки, довідка, яка складена за результатами перевірки. Тобто тут по декількох підприємствах за періоди часу, коли починалося там до моєї роботи, до початку моєї роботи в службі і після початку моєї роботи в службі. Знову, і чому я от на початку вам коротко зацитував той перелік великих документів, які орган досудового розслідування просив отримати і отримав в повному обсязі, там той весь опис іде. Вони, ну, більшість документів вони повернули в інспекцію. Це тут тільки частина документів, але це підтверджує те, що орган досудового розслідування перевірив цю всю інформацію і фактично, от вони її зараз надають, а, ну, ми досі не можемо зрозуміти, з якою суттю, з якою підставою на доказування, чого вони її надають. Були такі платники податків, були, декларувалися, да, кожен місяць. До того, як я працював в службі, вони могли ще взяти за 13-й, 14-й рік такі самі процеси. Могли взяти за 17-й, 18-й, 19-й рік такі самі процеси. Ніяк не відрізняються від того періоду часу 15-16-го року. Да, довідки я пропускаю. Ну, довідка загальна, довідка по формі А2. Це, знову ж таки, чому є от багато таких бюрократичних документів? Тому що вони прописані в підзаконних, підзаконних нормативних актах, і порядок, вимагає складення цих всіх документів і, документування кожного кроку. Рішення про перевірку, наказ на перевірку, направлення на перевірку.